Через эту дерево-дробильную машину в прошлом году было переработано порядка 600 кубических метров обрезанных веток. Перетворювати гілки у тріски, а потім використовувати як паливо для обігріву приміщень – ініціатива підприємства «Чисте місто Приморськ». Два роки тому комунальники знайшли кошти на придбання дробильного апарату. З лихвою я купила. За ці дві зими ми повністю себе обезпечили топливним матеріалом, щоб отаплювати адмінкорпус і гаражний бокс. За опалювальний сезон 2016 року підприємство зекономило понад 100 тисяч гривень. Міська влада вирішила економити більше – до 250 тисяч гривень на рік, опалюючи інші комунальні установи. Проблема, де взяти сухі гілки, вирішилася швидко. Для того, щоб отопити саму здання, офіс центральний «Чисте місто Приморська», чесне сооружение, яке на сьогоднішній день також отаплюється щепою, нам необхідні матеріали, які ми можемо отримати безплатно від жителів наших же вулиць. Ми дали об'явлення жителям міста і стали вивозити безплатно, централізовано, по графіку ці сухі ветки. Акція зі збору обрізаних гілок, яка проводиться два рази на рік, навесні і восени, допомогла вирішити не тільки питання, де взяти паливо для міні-котелень. У місті стало менше стихійних звалищ. Повністю ліквідувати стихійні свалки, к сожалению, поки не вдалося. Но результат мы уже видим, даже в плане того, что при осенней уборке, при вывозе листвы гораздо уменьшилась задымленность города. Люди меньше палят, меньше жгут мусора и больше поступает его на полигон твердых бытовых отходов. Ну и, соответственно, уменьшается количество стихийных свалок. Во всяком случае, даже уменьшается объем этих стихийных свалок. Опали листя комунальники так само вивозять власним коштом. Але за однієї умови – сміття має бути упакованим. Упакований мусор збирається легко і швидко. А мусор по балкам, по річкам і по стихійним свалкам збирати трудно. Нужна вже друга спецтехніка, погрузчики, і люди, і топливо. І, тобто, розход средств уже растет в экономической, в геометрической прогрессии. У большинства жителей города такая вимога не викликає заперечень. У мішки стали складати не только листья, але и сухую траву. У меня сад большой, листьев много, поэтому лично я выставила 11 мешков, даже, по-моему, больше. Все забрали, большое всем спасибо. Безплатно. Збір обрізаних гілок дерев та опалого листя почався 2 квітня. Складено графік, коли і на яких вулицях буде працювати техніка і співробітники комунального підприємства. На сьогоднішній день вивезено близько 30 кубометрів такого сміття. Весняна акція завершується 27 квітня. Дмитро Злочевський, Ігор Стрельцов, Євген Дахновський, Приморськ, ТВ5.